Усе позитивніше. Мешканці Дніпра реагують на нові назви вулиць. Студентам історичного факультету та представникам Інституту історії Дніпра все простіше розповідати про тих, на честь кого називають топоніми у межах втілення так званого закону про декомунізацію. Я нагадаю, що той передбачає позбавлення від наслідків комуністичної ідеології. Перейменовувати вулиці та позбавлятися від усього радянського почали ще у 15-му році. Цього разу наші журналісти побували у Новокадацькому районі Дніпра, це колишній Ленінський, неподалік проспекту Івана Мазепи, раніше проспект Петровського. Вулиці Якова Острянина та Олександра Красносельського знаходяться у Новокодацькому районі міста. Першою із новою та старою назвою вулиці знайомить нас пані Антоніна. Тут жінка мешкає близько 20 років. Зараз у нас ця вулиця називається Якова Острянина. Якова Острянина, ми ще якось не привикли до неї, ще не привикли. Та нам без різниці хто. Ну, привикли, звісно, більше до Сировця. Яків Острянин – один із ватажків повстання проти польської шляхти. Загони Острянина діяли на Лівобережжі, поки повстання не придушили улітку 1638-го. Затища тривало 10 років, після чого почалася національно-визвольна війна під проводом Хмельницького. Та для пані Антоніни головне не написи на табличці. Особливість вулиці для жінки зовсім в іншому. Людьми дуже, я ж говорю, що дуже люди хороші. Роботяги, трудяги. Ми не ходимо через калітку, ми калітки поробили отак, щоб могли всередині ходити поближче один до одного. Вулиця Якова Острянина перпендикулярна вулиці Олександра Красносельського. Відомий архітектор народився у Москві, навчався у Ризі, а працювати почав у молдовському містечку. У 1912 році Олександр Красносельський переїздить до Катеринослава. Уже за 3 роки обіймає посаду другого міського архітектора міста. Зокрема, ЦУМ – Палац Ілліча, готель «Асторія», творіння Красносельського. Після революції 17-го року реконструював державний банк, який стоїть на перетині Дмитра Яворницького та Воскресенської. От. І, власне, його заслуга як архітектора полягає в наданні нашому місту таких архітектурних особливостей, які збереглись і до цього часу. Вулиця, що тепер названа іменем архітектора, змінювала ім'я кілька разів. Послідовність перейменувань дуже сумнівна. На парканах і досі таблички із різними назвами. Ця вулиця називалася Перша Сталінська, потім вона була Горна, Гірська, по-різному. Потім 80-річчя Дніпропетровщини і нарешті вже Олександра Красносельського. Коли наша дочка досягла повноліття і треба було виготовляти паспорт, то ми з нею опинились на різних вулицях. Ми на Горній, а вона на 80-річчя. Зараз, додає жінка, вулиця не лише назву змінила, а й зовнішній вигляд. Тут зробили освітлення, краще стала виглядати і школа. Оля Василець, Олександр Височин. Новини 9 каналу.